Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії представники опозиційної платформи «За життя» народний депутат України Юрій Мірошніченко та депутат Сумської обласної ради Олександр Стрельченко. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Ми вітаємо вас і всіх наших телеглядачів на найкращому каналі на Сумщині. Дякуємо вам. І сьогодні хочеться відверто поговорити про ті питання, які найбільше турбують сьогодні українців, жителів Сумщини, зокрема. Одне з найголовніших, про що можна сьогодні говорити з кожним українцем, про що запитує кожен українець, це повернення миру в державі. Пане Юрію, от чи можна, на ваш погляд, все ж таки досягнути у тих домовленостей на користь і України, і людей в першу чергу? І наскільки реальні такі кроки? Оля, от у вас тут написано відверта розмова. Я скажу, звертаючись вже, напевно, до всіх наших телеглядачів, а скажіть, от 39 кандидатів на пост президента. І хто серед тих 39 кандидатів має найбільший шанс в найкоротший термін зупинити війну? З ким буде розмовляти Москва, з ким може розмовляти невизнані Україною ЛНР, ДНР? Хто може мобілізувати довкола ті і українські, і міжнародні ресурси для того, щоб зупинити війну? На наше абсолютне переконання, це Юрій Бойко. Тому що у нього є досвід. До речі, він з того регіону, він сам знає і відчуває біль тих людей, які потерпають від війни. А з іншого боку, він знаний як спеціаліст, як фахівець, як не такий, знаєте, популіст-патріот, а як патріот, який дбає за дійсно результат. Не слово, яке красиво звучить, а справа, яка вирішує певну проблему. Тому, власне, ми і приїжджаємо от сьогодні в Сумщині, в інших регіонах, говорячи, що, шановні громадяни, подумайте, хто може реально зупинити війну. Ми переконані, що це Юрій Бойко, його команда, тому що в його програмі питання зупинення війни, повернення миру є першим і найважливішим кроком. Тобто все реально? Терміни можна теж обговорювати? Ні, ми не будемо говорити про тиждень-два. Тому що тут треба бути чесним і відвертим. Але разом з тим, починати треба не з того, щоб їхати в Брюссель, де дійсно нас підтримують і Україна користується, ну скажімо, міжнародною коаліцією підтримки. Але разом з тим, без прямих контактів з Росією і з цими ЛНР, ДНР, не уникнути зупинення реальної війни, повернення контролю України над українською територією Донецької і Луганської області в повному обсязі. І тому не треба ховати очі, не треба обходити, не треба намагатися через кого, щоб там чи уряди Німеччини, чи Брюссель, чи Франція, чи Велика Британія, Сполучені Штати. А ми напряму свої проблеми маємо вирішувати. І от в цьому сенсі, мені здається, Юрій Бойко є тією фігурою, яка є ресурсом України, бо він сприймається. Він не буде популізмом займатися, а от якраз через діалог, повернення миру, контролю, а відповідно відродження України. А ну все, та ця ситуація з війною, да, з відсутністю миру на нашій території, вона напряму якось вплинула і на вітчизняну промисловість, да, тому що дуже багато було в нас зав'язок з Росією, да, от і продукцію туди відправляли, і замовлення для них виконували. На сьогоднішній день вітчизняна промисловість в кризовому стані, а на Сумщині, от пан Олександр мені не дасть збрехати, чимало підприємств просто зупинилися, а деякі от, ну, виживають там з дня на день, можливо, теж закриються. Що треба зробити на державному рівні і які перші кроки для того, щоб підняти конкурентність нашого виробництва? Тим більше вчора... Ви знову до мене. Я просто хочу, щоб Олександр брав участь. Так. От він, напевно, розкаже про сьогоднішній наш візит в Охтирку, там, де ми з нафтовиками зустрічалися. Так, вчора ми зустрічали. Теж на виробництві. От, але я скажу про те, яка, знову ж таки, повертаючись до тих всіх кандидатів, я не буду погано говорити про інших, я буду говорити про Юрія Бойка. Він сам з виробничників. Він виходив з цього середовища. Він працював і в НАКу, він працював і міністром, він працював віце-прем'єром. Тобто людина, яка в першу чергу розуміє не красиві гасла, а відновлення виробництва в Україні, повернення і створення нових робочих місць. От воно дасть і наповнення бюджету, і поповнення фактично і родинних всіх бюджетів, і створить наповнення бюджетної сфери, підняття зарплат, пенсій, тощо, тощо. От для нього пріоритети перші
це зупинення війни, тому що вона вимиває ресурси і не дозволяє Україні підвестися в економічному сенсі. І друге – відновлення виробництва в Україні. За рахунок чого? Звичайно, треба енергоносії зробити доступними, бо в собівартості продукції української це величезний, скажімо, величезна складова. І запровадження, залучення, розвиток, гарантії інвестицій. Він вміє це робити. Він об'єднав довкола себе людей, які здебільшого виробничники, які знають, як працює економіка. Об'єднали правників. От я, наприклад, я не претендую на те, що я там є виробничник. Але я правник, я на своїй ділянці працюю. Так само в його команді має кожен свою ділянку, де він розбирається і готовий однією такою великою, потужною, залучаючи і інших, звичайно, наших колег, до відновлення нашої економіки. Без відродження виробництва не може нічого бути. Вчора з Юрієм Бойком були на сумському виробництві, на Сумихімпромі. Да, сьогодні ви були в Охтирці. Про що говорять люди сьогодні? Саме в промислових у цих центрах? Ну, ви знаєте, Сумщина завжди була таким аграрно-індустріальною областю. І наші підприємства славились во всьому світі. Взять той же СНВО, Сумихімпром, де вчора був з робочої поїздки Юрій Бойко. Тот же ж Конотопський авіаційний завод, Шосткинський СВЕМА і Шосткинський оборонний підприємства, которые «Звезда» и «Импульс». И, ну, что мы имеем за этих последних пять лет? Наши братья оборонные предприятия, они на грани банкротства. Тот же братья СНВО, где было до недавнего времени 20 тысяч работающих, они тоже практически на грани банкротства. Там уже если осталось работать около 2-3 тысяч человек. Люди не получают заработные платы. Где они сейчас? Они сейчас находятся в центре занятости или уехали работать за границу, в ту же Россию, или же Польшу, Чехию и остальные как бы, страны. Если взять оборонное наше предприятие «Звезда», там 20 миллионов задолженности по заработной плате. Люди уже вышли такие на крайние меры, они выходят, уже перекрывают трассу Киев, Москва, потому что они хотят привлечь внимание государства, чтобы были государственная поддержка, чтобы были государственные заказы. Но власть сегодня их не слышит. И вы знаете, для меня, как депутата областного совета, для жителя Сумской области, очень важно, чтобы эти предприятия работали, чтобы люди получали нормальные заработные платы, чтобы они не уезжали, молодежь, за границу. Торкнулися ви теми трудової міграції. На сьогоднішній день, мені здається, навіть у ті офіційні цифри, які озвучує уряд, це далеко не правда, тому що вони значно занижені. Да? З одного боку, відкрили кордони. Будь ласка, їдьте, дивіться, повертайтеся, але ж люди не повертаються. Але, Олю, однозначно, а куди повертатися? А що як треба нема зробити? Відновлення виробництва. Ну, ви вірите в те, що молодь захоче вернутися в Україну, побувавши в Європі? Послухайте, будь-яка здорова, молода людина, вона хоче працювати на своїй землі, бо як би там хто що не говорив, в Польщі, в інших країнах вони не на тих правах, як вони у себе вдома. Я вже не кажу про те, що їхні батьки, у багатьох діти тут лишилися. Чи з власної волі він туди їде? Якби тут, от Олександр правильно говорить, є оборонне підприємство, ми багато говоримо про відновлення армії. Так дайте замовлення, дайте зарплату пристойну. Якщо зарплата буде не менше, ніж в Польщі, то чому людина поїде за кордон? Якщо він зможе реалізувати себе тут, то чому йому їхати десь? Та до нас будуть їхати. Так само створіть виробництво, переробку сільськогосподарського, там, я не знаю, товарів виробляйте. Щоб не сировину продавати. Так само сировина є, будь ласка, колись, я ж кажу, і наша Чернігівська, і Сумська області, вони виробляли льон, згадайте, робили цукрові буряки, і ціла була величезна мережа цукрових заводів. Де воно то все? Вирізано і вивезено. Тому Бойко говорить. Реальний сектор економіки, реальне виробництво, не просто комерційне, там купив, там продав, де податки фактично і додана вартість іде за кордон, в ті країни, де воно виробляється. А тут, у нас, створюємо, захищаємо власний ринок. А це пов'язано в тому числі і з енергоносіями, щоб енергоносії в першу чергу видобувалися тут. Нафта, газ є. Ми переплачуємо за газ.
купуючи його в Європі, хоча він російський, ми це розуміємо, а не вкладаємо в розробку власних родовищ, в розвідку, в створення підприємств, які обладнання і виробляли, і здатні були би виробляти. Все знищено у себе, а ми намагаємося розказувати, які патріоти ми. Я ще раз наголошую, не хочу казати, що інші погані, але хочу, щоб люди робили свідомий вибір, щоб вони дивилися серед тих кандидатів, їхні біографії, їхній життєвий шлях, їхні команди, їхні програми, на чому акцентує той чи інший кандидат, і чи здатен він за такими красивими гаслами забезпечити ті результати, до яких прагне кожен українець. А саме, робоче місце, достойна зарплата, соціальний захист. Не в один день. Відверта ж розмова? Відверта. Так, на наступний день після президентських виборів це не зробиш. Але якщо є команда, яка здатна, і крок, і розуміння, що треба робити, і навички, досвід, як це робити, то крок за кроком буде відновлюватись і рівень життя, і створюватись робочі місця. Ми вже потерпаємо від нестачі якісних робітничих кадрів в Україні, але як для старшого покоління людей, для пенсіонерів тих же, та в принципі і для нас. Кордони відкрили і для медиків також. Але це може просто обернутися катастрофою для українців. Всі говорять про реформу. До речі, ваша фракція не голосувала так за медичну реформу. Чи, можливо, ви тоді вже передбачили, що от саме лікарі теж будуть незахищеними? Чи все ж таки інші були підстави для цього? Власне, ми дивилися, що пропонується. Те, що ми голосували, насправді називають дуже часто медичною реформою. Насправді це була фінансова реформа. І, власне, вносились, абсолютно точно, і вносились зміни не до законів, пов'язаних з медичним обслуговуванням, а до законів, пов'язаних з розподілом бюджетних коштів. Ті кошти, які йшли на регіони, на обласні управління охорони здоров'я, які йшли в райони, вони фактично сьогодні зосереджені в міністерстві, і саме міністерство там проводить тендери, закуповує і так далі, і так далі. От. Те, що стосується інновацій, які запроваджені, вони, м'яко кажучи, навіть от ми з людьми сьогодні багато говорили, до речі, про питання медичного забезпечення, вони не досягають тих заявлених благих намірів. Чому? Тому що, крім намірів, треба мати ще й певний досвід. І от наш профільний комітет Верховної Ради дуже багато критикує. Якщо ви вже хотіли запроваджувати принцип, що оплачуються послуги лікаря людині, а не просто інфраструктура медична, там лікарська там ліжко, то ви мали би запровадити і страховки медичні, щоб людина, маючи страховку, звернулася до лікаря. Лікар, надавши послугу, отримав би відповідну оплату своєї праці. А так ми замінили очікуваний результат процесом. Всі зайняті, але нема кому подбати про ту людину. Все ж таки, це назвали, Я вже не кажу про швидкі, яких нема, дороги розбиті. Рівень заробітної плати, Короче, дуже багато запитань, які пов'язані, знову ж таки, з наявністю проблем з досвідом і кваліфікацією. Тому дуже важливо, коли ми йдемо на вибори, дивитися, чи ці люди вміють лише красиво говорити, чи вони в житті ще щось зробили. І чи за їхніми красивими словами стоять такі самі красиві справи. От коли був Бойко, наприклад, головою міністерства профільного, то ми мали одну ціну на газ. В кілька разів нижче, ніж зараз. А сьогодні ми тільки бачимо, що піднімаються ціни. І як людині при тих низьких доходах оплатити лише комуналку, я вже не кажу про ліки, я вже не кажу про навчання, я вже не кажу про якісь елементарні речі, харчування, одяг і так далі, то тут, мені здається, держава не виконує гарантований Конституцією той обсяг прав і свобод, які там записані. А саме, право на життя, на здоров'я, на навчання, на майбутнє врешті-решт.
Я хочу сказати, пан Юрію, от команда Юрія Бойка на Сумщині тут майже по-своєму, мені здається, якось дивиться на цю реформу медичну. Вони самі реформують медицину області. Пане Олександре, будь ласка, от декілька слів про те, які питання доводиться вирішувати сьогодні тут на території, і наскільки ефективно це здається. Хто допомагає, хто заважає цьому? Ви знаєте, правильно ви сказали, ми сьогодні не на території Сумської області, самі як-то хочемо цю реформу медицинскую реформировать. Вопрос в том, что то, что сконцентрировалось все финансы в Киеве, они по факту, знаете, создали такую коррупционную схему, что должен главврач ехать как-то с Киевом договариваться, чтобы выделили деньги на то же медучреждение. И поверьте, для людей важно что, в первую очередь? Это важно их здоровье. Они беспокоятся, они хотят проходить правильную диагностику в нормальных диагностических центрах. И поэтому мы взяли для себя такое шефство над областной детской больницей, взяли шефство над Шоскинским диагностическим центром, противотуберкулезным диспансере, противотуберкулезным санаторием, наш диспансер радиационной защиты ЛСУ, где обслуживаются наши чернобыльцы. И мы, нашей командой, команда Юрия Бойко на Сумщине, практически на каждой сессии областной рады стоим, знаете, как горой за медицину, так как выбрали себе это приоритет, и выделяем средства. Уже более десятков миллионов мы выделили по нашей инициативе на утепление этих же закладов, учреждений. Это и замена окон, и утепление. Это покупка дорогостоящего медицинского оборудования. Мы выделяем деньги, и вы знаете, очень тяжело дается. Но наша команда приводит такие аргументы, на которые нам тяжело отказать, и говорит, Бог с вами, с резервного фонда мы вам даем деньги. Тобто приходиться, по суті, захищати людей від тієї медичної реформи, да, яка там в Києві робиться. А все має бути на державному рівні. Всі, звичайно. А не должно такое быть, понимаете, что нужно выбивать эти деньги. Власть должна понимать, что самое ценное, что есть у людей, это здоровье. И будущее нации, будущее Украины зависит, конечно же, в первую очередь, от здоровой нашей нации. Ну, не випадково Юрій Бойко акцентує на питаннях відродження економіки для чого? Щоб були кошти. Кошти на медицину, кошти на навчання, звичайно. І дуже багато уваги у нього приділяється двом категоріям. Це пенсіонери, які не можуть вже працювати, вони віддали всі свої сили, своїй країні, відпрацювали. І молодь. З 1 березня 8 мільйонів українців отримали підвищення пенсії в різному розмірі. Хтось 20 гривень, хтось 200, хтось 500. 2 мільйони пенсіонерів отримали якісь додаткові виплати. Політики по-різному, навіть і люди по-різному до цього ставляться. Говорять, що це популізм, інші говорять, що це реальна допомога. А ви до якої категорії політиків відноситесь? Ви вважаєте, що це популізм? Чи... Ні, ну, давайте так, відверто. Те, що пенсіонерам додаються кошти до пенсії, це добре. Питання, з якою метою? Чи це з метою дійсно піднести їхній рівень життя, чи це з метою отримати їхній голос, а завтра через інші там збільшення тарифів, навантажень якихось фінансових на них, фактично забрати назад ці гроші? Чи це що в основі? Кожна людина розбереться. Але на моє переконання, робити це треба, але треба не перед виборами, не в, скажімо, в березні і квітні, так само, як і монетизація субсидій. Експеримент. Але чомусь цей експеримент не з 1 січня, а працює в березні і квітні, а що буде в травні, ми не знаємо. Тобто, ви розумієте, що це, м'яко кажучи, я вже не кажу про юридичну складову, що це не відповідає стандартам організації проведення виборів. І деякими з експертами тлумачиться як підкуп виборців, фактично користуючись адмінресурсом. Але я би дуже хотів, щоб, отримуючи, звичайно, це добре, що від держави йдуть кошти, щоб ми усвідомлювали, що голосувати треба за майбутнє. За те і за тих кандидатів, які зможуть не під вибори, не разово, а поступово постійно піднімати не тільки пенсії, а рівень життя громадян, медицину, навчання, створювати робочі місця. І оцей вибір є за кожним з нас. Дуже би хотілося, щоб ми його зробили свідомо.
Ми з свого боку пропонуємо свого кандидата Юрія Бойка і сподіваємось на вашу підтримку. Ну, ми вам сьогодні дякуємо за таку відверту розмову емоційну. Нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні в студії телеканалу АТВ у нас були представники опозиційної платформи «За життя», народний депутат України Юрій Мірошниченко і депутат Сумської обласної ради Олександр Стрельченко. На сьогодні все, втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація.